Дейл КАРНАГІ Як завойовувати друзів та впливати на людей? ЧАСТИНА 1. Основні способи спілкування з людьми. Розділ другий. Велика таємниця Обходження З людьми У СВІТі є тільки один спосіб переконати будь-кого щось зробити. Чи доводилося вам колись замислюватися над цим? Так, тільки єдиний спосіб він полягає в тому, щоб інша людина захотіла цього. Запам'ятайте, це тільки єдиний спосіб. Звичайно, ви можете примусити людину віддати вам свого годинника, ткнувши її під ребра револьвером. Ви можете примусити службовця діяти, як ви хочете, поки не відвернулися від нього, погрожуючи йому звільненням. Можна ременем або погрозою примусити дитину виконати те, що хочете ви. Але ці брутальні методи призводять до надто небажаних наслідків єдиний спосіб переконати вас щось зробити це запропонувати те, що ви хочете. А чого ви хочете? Зігмунд Фрейд казав, що все, що ви і я робимо, спричиняється двома мотивами сексуальним потягом. Та бажанням бути великим. Джон Дюї, один з найглибокіших американських філософів, сформулював це дещо по іншому. Доктор Дюї стверджував, що найглибший чинник людського єства це бажання бути важливим. Запам'ятайте цю фразу Бажання бути важливим. Це має велике значення. Вам доведеться дізнатися про це дуже багато із цієї книжки. Чого ви хочете не так багато, але цих небагатьох речей ви прагнете з наполегливістю, не припускаючи навіть і гадки, що це неможливо. Ось чого хоче більшість людей здоров'я і безпеки життя, їжі, сну, грошей і речей, які можна на них придбати, упевненості в майбутньому, сексуального задоволення. Благополуччя для дітей, відчуття своєї значущості. Майже всі з цих потреб зазвичай задовольняються, окрім однієї, але тільки одне прагнення таке ж глибоке, як потреба в їжі або сні, рідко буває задоволеним, це саме те, що Фрейд називав бажанням бути великим, а Дюї бажанням бути важливим. Одного разу Лінкольн розпочав лист словами, кожному подобаються компліменти. Уільям Джеймс зазначив, найглибшим принципом людської вдачі є пристрасне бажання здобути визнання своєї цінності. Зверніть увагу він не сказав хотіння, бажання або прагнення бути високо оціненим. Він сказав, пристрасне бажання здобути визнання своєї цінності. Це нестерпний, невтолений голод людського серця, і той рідкісний індивідум, хто дійсно вгамує цей сердечний голод, буде тримати людей у своїх руках, і навіть могильник буде жалкувати, коли він помре. Потреба у відчутті своєї значущості одна з головних відмінностей людини і тварини. Коли я був фермерським хлопчиком у Міссурі, Мій батько виводив гарних чистокромних дюрок джерсейських свиней та породистих біломордих корів. Ми зазвичай виставляли наших свиней та біломордих корів на фермерських ярмарках і виставках по всьому середньому заходу. Разів 20 ми вигравали перші призи. Мій батько начепив блакитні стрічки на полотно білого мусліну, і коли до нас приходили друзі або візитери, він виставляв це довге полотно мусліну». Батько тримав його за один кінець, а я за другий, показуючи гостям блакитні стрічки. Свиней не цікавили стрічки, якими їх нагороджували. Але батька цікавили ці нагороди давали йому відчуття значущості. Якби нашим предкам не було притаманне відчуття значущості, цивілізація була б неможливою. Без цього ми б і досі були схожими на тварин. Саме прагнення відчути свою значущість примусило неписьменного, пригніченого бідністю бакалійника, вивчати книжки справа, що він знайшов на дні бочонка з домашнім скарбом, купленим за 50 центів. Ви, мабуть, чули про цього бакалійника його звали Лінкольн. Саме бажання своєї значущості дало Дікенсу натхнення написати свої безсмертні твори. Воно надихнуло сера Крістофера Рена створити свою симфонію в камені, це бажання підштовхнуло Рокфеллера накопичувати мільйони, яких йому самому ніколи не витратити. І це ж саме бажання змусило найбагатішу родину вашого міста побудувати будинок набагато більший, ніж у цьому була потреба. Це бажання примушує вас носити модний одяг. Купувати сучасні моделі автомобілів і розказувати, яких чудових дітей ви маєте. І це ж бажання зваблює багатьох підлітків ставати гангстерами і приєднуватися до кримінальних справ. Пересічний молодий злочинець, як стверджував Малруні, що був комісаром поліції Нью-Йорка, сповнений свого его, і його першим проханням після арешту. Було проглянути сенсаційні газети, які роблять з нього героя. Перспектива небажаних умов проведення часу здається йому надто віддаленою, коли він насолоджується можливістю знайти себе поруч з портретами відомих спортсменів, кіно та телезірок і політиків. Якщо ви скажете мені, завдяки чому ви задовольнили своє почуття значущості, я скажу вам, хто ви. Це визначає вашу вдачу, це найсуттєвіша ваша риса. Наприклад, Джон Рокфеллер задовольнив потребу значущості, уклавши гроші на побудову сучасної лікарні в Пекіні, Китаї, попіклувавшись про мільйони бідних людей, яких він ніколи не бачив і не побачить. Ділінджер, навпаки, відчув значущість, ставши бандитом, грабіжником банків і вбивцею. Коли його одного разу переслідувала поліція в Міннесоті, він вдерся до аптеки і вигукнув Я Ділінджер. Він пишався тим, що був ворогом номер один суспільства. Я вам нічого не зроблю, бо я Ділінджер. сказав він. Так, тільки одна суттєва відмінність між Ділінджером та Рокфеллером – це в який спосіб вони задовольняють почуття значущості. Історія демонструє різноманітні цікаві приклади того, як видатні люди задовольняли потребу значущості. Навіть Джордж Вашингтон хотів, щоб його називали Його величність Президент Сполучених Штатів. Колумб домагався титулу Адмірал Океану і віце король Індії, Катерина Велика відмовлялася відкривати пошту, якщо не було звертання її імператорській величності. Місіс Лінкольн у Білому домі накинулася, мов тигриця на місіс Грант, вигукнувши, як ви насмілилися сісти в моїй присутності, поки я вам не дозволила. Наші мільйонери допомагали фінансувати експедицію адмірала Бірда до Антарктиди в 1928 році, розуміючи, що льодові хребти буде названо їхніми іменами. Віктор Гюго. Плекав надію щонайменше на те, що Париж буде названо на його честь. Навіть Шекспір, великий з великих, намагався додати блиску своєму імені, придбанням гербового щита для своєї родини. Іноді люди прикидаються безпорадними, намагаючись привернути увагу і співчуття та набути значущості узяти, наприклад, Місіс Маккінлі. Вона задовольняла потребу значущості, примушуючи чоловіка, президента Сполучених Штатів, покинути важливі справи і сидіти біля її ліжка годинами, рука в руці, щоб заспокоїти її перед сном. Вона втамовувала жагу підвищеної уваги, що її гризла, примушуючи його залишатися з нею, коли до неї приходив дантист. Якось вона влаштувала сцену за те, що він її залишив одну із Дантистом. Щоб зустрітися з Джоном Хаєром, державним секретарем, письменниця Мері Робертс Райнхарт розповіла нам про одну квітучу, енергійну молоду жінку, яка почала удавати із себе безпомічну хвору людину, щоб відчути свою значущість. Одного разу, розповідала місіс Райнхарт, вона зіткнулася з чимось, мабуть, з думкою про свій вік попереду роки самотності. І мало на що залишалось сподіватися. Вона лягла в ліжко, і протягом десяти років її старенька мама ходила на третій поверх з тацями, доглядаючи її. Врешті-решт, виснажена старенька матуся злягла і померла. Декілька днів хвора жінка страждала від голоду, а потім підвелася, одяглася і повернулася до нормального життя. Деякі авторитетні фахівці стверджують, що люди можуть вдаватися до втрати розуму, щоб у своїх маревах набути відчуття своєї значущості, яку вони не спромоглися здобути в жорстокому світі реальності. У Сполучених Штатах хворих на психічні розлади набагато більше, ніж тих, хто страждає всіма іншими різноманітними захворюваннями. У чому ж полягає причина безумства? На таке широке запитання ніхто не відповість, але ми знаємо, що деякі хвороби, як, наприклад, сифіліс, руйнують клітини мозку і призводять до психічного розладу. Фактично, близько половини всіх психічних захворювань може бути наслідком таких фізичних причин, як ушкодження мозку, алкоголь, токсини та поранення. Але друга половина і в цьому полягає трагічна сторона історії. Друга половина випадків божевілля, очевидно, ніяк не пов'язана з органічними ушкодженнями тканин мозку. Під час посмертної експертизи, коли мозок досліджують під потужним мікроскопом, він виявляється таким ж здоровим, як у нас з вами. Чому ж ці люди втратили розум? Я ставив це запитання головному лікарю однієї з найвідоміших психіатричних лікарень. Цей доктор, що мав найвищі визнання та нагороди за свої знання саме в цій галузі, відверто зізнався мені, що численні особи, втративши глуст, знайшли у цьому стані відчуття своєї значущості, якого вони не могли дістати в реальності. Потім він розповів мені таку історію. Зараз у мене є пацієнтка, для якої шлюб став трагедією. Вона жадала любові. Сексуального задоволення, дітей та соціального престижу, але життя позбавило її всіх цих сподівань. Чоловік не кохав її, він навіть відмовився їсти разом з нею і примусив подавати йому їжу на верхній поверх вона не мала дітей та соціальної позиції. Вона втратила розум і у своїй уяві розірвала шлюб з чоловіком, узявши своє дівоче прізвище. Тепер вона була переконана. Що одружена з англійським аристократом, і наполягала, щоб до неї зверталися леді Сміт. Стосовно дітей, вона уявляла, що кожної ночі народжує дитину. Кожного разу вона казала мені, що вночі народила дитину. Життя розтрощило на гострих скелях дійсності всі її кораблі мрій, але на сонячних фантастичних островах бажань її барка. Під усіма вітрилами та співаючим на щоглах погожим вітерцем, успішно дісталася до порту бажань. Трагічно, але я так не думаю. Її лікар сказав мені: якби я міг простягнути руку і повернути їй здоров'я, я не впевнений, що зробив би це. У своєму нинішньому стані вона набагато щасливіша. Якщо деякі люди відчувають таку нагальну потребу. У своїй значущості, що втрачають розум, щоб задовольнити її, можна собі уявити, яких дивних результатів ми б досягли, щиро оцінюючи їхню значущість. Одним із перших в американському бізнесі, хто отримував понад мільйон доларів щорічно, вважається, що людина досить заможна, коли без податків отримує 50 доларів щотижнево. Був Чарльз Швеб. Ендрю Карнагі підніс його до посади першого президента, щойно заснованої в 1921 році сталевої компанії Сполучених Штатів, коли швебу було тільки 38 років. Пізніше він з цієї компанії перейшов до менш успішної Бетлехемської і зробив її найприбутковішою в Америці. Чому Ендрю Карнагі платив йому щорічно мільйон доларів? Або більш як 300 доларів на день. Чому? Тому що Швеб був генієм? Ні. Тому що він більше, ніж інший обізнаний із технологією випуску сталі. Ні в якому разі. Сам Чарльз Швеб казав мені, що дуже багато людей, якими він керує, мають глибші знання з цього питання, ніж він. Швеб сказав, що він отримує таку велику заробітну плату за вміння обходитися з людьми. Я запитав його, як він це робить. Ось його таємниця висловлена його ж словами словами, які слід було б викарбувати на бронзі і повісити в кожній домівці, у школі, у кожній крамниці і у установі країни, словами, які діти мусили б запам'ятати замість того, щоб витрачати час на запам'ятовування дієвідмін латинських дієслів або щорічного рівня опадів у Бразилії. Словами, які змінять ваше і моє життя, якщо тільки ми будемо жити, додержуючись їх, я вважаю моє вміння збуджувати в людях ентузіазм, казав швеб, найціннішою якістю, яку я маю, бо спосіб розвитку найкращого, що є в людині це визнання її цінності та заохочення. Ніщо так не вбиває частолюбство людини. Як критика з боку вищих осіб, я ніколи нікого не критикую, я вірю тільки в створення мотивації для праці. Тому я прагну давати схвальну оцінку і ставлюся з огидою до відшукування помилок. Якщо мені щось подобається, я щирий у своєму схваленні і щедрий на високе оцінювання. Саме так поводиться швеб. А як поводиться пересічна людина? Саме навпаки, якщо їй щось не подобається, вона гримає на підлеглих. А якщо подобається, мовчить. Як ідеться у старій прикасті. Один раз я повівся погано і чув про це завжди. Двічі я робив добро, але не чув про це ніколи. При моєму широкому спілкуванні, зустрічах із багатьма видатними особами у різних куточках світу, розповідав Швеб. Мені не так легко було б знайти людину, якою б відомою і задоволеною своїм становищем вона не була, яка не виконувала б роботу краще і не докладала б більших зусиль під впливом схвалення, ніж під впливом критики. Те, що він відверто висловив, стало визначним чинником феноменального успіху Ендрю Карнагі. Карнагі цінував оточуючих як у громадських, так і у приватних стосунках. Карнагі висловив бажання високо оцінити своїх помічників навіть на своєму надгробнику. Він написав для себе епітафію, яка виголошувала Тут лежить той, хто знав, як оточувати себе людьми розумнішими за нього самого. Уміння щиро цінувати людей було однією із таємниць успіху Джона Рокфеллера, як керівника. Наприклад, коли один з його партнерів Едвард Бетфорд утратив мільйон доларів через невдалу купівлю ферми в Південній Америці, Джон Де мав би покритикувати, але він знав, що Бетфорд зробив усе, що міг, і інцидент було вичерпано. Та коли Рокфеллер знайшов те, що було достойне схвалення, він привітав Бетфорда, який спромігся врятувати 60% інвестованих грошей. Це чудово. Сказав Рокфеллер, ми ніколи так успішно не діяли». Серед газетних вирізок є історія, яка, як мені відомо, ніколи не відбувалася, але вона ілюструє правду, тому я хочу викласти її. Як ідеться у цій простенькій історії, одна сільська жінка наприкінці важкого робочого дня поставила перед своїми чоловіками велику купу сіна. А коли вони з обуренням запитали, чи не з'їхала вона з глузду, жінка відповіла: А в чому справа? Як я маю знати, що ви це помітили? Я готую для вас, чоловіків, уже десь 20 років, і за цей час я ані слова не чула про те, чи любите ви їсти сіно. Дослідження, проведене кілька років тому, висвітлило причину, через яку дружини ідуть від чоловіків. Це брак цінування. І я можу присягнути, що подібне дослідження щодо втечі чоловіків виявило б те ж саме. Кожне подружжя має багато нагод для подяки один одному, але ніхто не поспішає це виявити. Один із слухачів наших курсів розповів про прохання своєї жінки вона з групою інших жінок, що відвідували церкву. Потрапила до програми із самовдосконалення. Вона запропонувала чоловікові допомогти їй, перелічивши шість пунктів, що допоможуть їй, на його думку, стати кращою дружиною. Він сказав у класі, Я був здивований таким проханням. Відверто кажучи, для мене було б легко перелічити шість речей, які б я хотів у ній змінити. Боже, вона б могла б перелічити тисячу речей. Які б хотіла змінити в мені. Але я цього не зробив. Я сказав їй, щоб дала мені час до ранку обміркувати відповідь. Наступного ранку я рано підвівся, завітав до квіткарні і замовив шість червоних рож для своєї жінки з нотаткою. Я не можу думати про шість речей, які я хотів би в тобі змінити. Я кохаю тебе такою, яка ти є. Коли я цього вечора повернувся додому, хто, як ви думаєте, зустрічав мене біля дверей? Цілком вірно, моя дружина, вона мало не плакала. Не варто й казати, що я був сповнений радості, тому що не покритикував її, як вона того просила. Наступної неділі у церкві, після того як вона розповіла про свої висновки, декілька жінок, з якими вона відвідувала заняття, Прийшли до мене сказати, що це був нечувано дивовижний вчинок. Саме тоді я усвідомив могутність схвалення Флоренс Зігфельд, найпопулярніший продюсер, який вражав Бродвей, набув такого успіху завдяки тонкому вмінню обожнювати американську дівчину. Раз у раз він знаходив таке собі безбарвне маленьке створіння. На яке ніхто б двічі не поглянув, і перетворював його на чарівний образ, сповнений таємничості та спокуси. Знаючи силу визнання та впевненості, він примушував жінку відчути свою красу однією лише галантністю та запобігливістю стосовно неї. Він був практичним, підняв заробітну плату акторкам із 30 доларів на тиждень. До 175. Одночасно він поводився як лицар. До прем'єри у фолі надіслав телеграму зіркам трупи і буквально засипав кожну хористку, яка брала участь у шоу надісланими з Америки трояндами. Одного разу під впливом модної теорії корисності пісної їжі я шість діб зовсім не приймав їжі. Це було неважко. Наприкінці шостого дня я відчував голод менше, ніж у кінці другого. Але ж і мені і вам відомо, що деякі люди вважали б себе злочинцями, якби залишили своїх домашніх або службовців без їжі протягом шести діб. А втім, вони легко позбавляють їх протягом шести діб, тижнів і навіть років душевної уваги і визнання яких вони потребують майже так само сильно, як і їжу. Коли Альфред Ланд, найвидатніший актор свого часу, грав головну роль у ін Інвієна, він сказав Я не мав більшої потреби, ніж потреба у живленні моєї самоповаги. Ми підживлюємо тіла наших дітей, друзів, службовців, але як мало ми приділяємо уваги їхній самоповазі. Ми забезпечуємо їх роздбіфами та картоплею для накопичення енергії, але ми позбавляємо їх добрих слів визнання, які б звучали у їхній пам'яті роками, як музика ранкових зірок. Пол Харві в одній із своїх радіопередач The Rest of the Story розповів, як, виявивши щире визнання, можна змінити життя людини. Він повідомив, що декілька років тому вчителька з Детройта попросила Стіві Моріса допомогти їй знайти мишу у класній кімнаті. Очевидно, вона вірно оцінила той факт, що Стіві був обдарований природою більше, ніж будь-хто в класі. Природа наділила Стіві дуже чутливими вухами, компенсувавши відсутність зору. Це дійсно було вперше, коли Стіві. Відчув справжнє визнання своїх талановитих вух. Нині, коли минули роки, він визнав, що саме та висока оцінка була початком нового життя. Справа в тому, що, почавши із того часу, він розвивав свій дар слуху і потім з'явився під сценічним псевдонімом Стіві Вандер, один із видатних поп-співаків і автор багатьох пісень 70-х. Прочитавши це, деякі читачі, можливо, вірно зазначать стара пісня, підлабузництво, догідництво, підлещування ці трюки нам давно відомі вони не спрацьовують, коли маєш справу з розумними людьми. Безумовно, підлещування не впливає на проникливих людей це жалюгідно, нещиро і егоїстично. Це приречено на провал і так зазвичай і буває. Правда, деякі люди настільки охочі до визнання, що їм достатньо і цього, подібно тому, як знесилена голодом людина може їсти траву або черв'яків. Навіть королева Вікторія була чутлива до підлещування. Прем'єр-міністр Бенджамін Дізраїлі зізнавався, що, спілкуючись із королевою, він відверто підлабузничав, але в був найвишуканішим, спритним і кмітливим чоловіком, який будь-коли керував Британською імперією. Він був генієм у своїй царині. Те, що він міг собі дозволити і що спрацьовувало в нього, не обов'язково спрацює в нас з вами. Тривале підлещування принесе більше збитків, ніж користі підлабузництво це підробка і так само, як і фальшиві гроші. Може коли-небудь призвести до біди, якщо часто його використовувати. У чому ж полягає відмінність між високою оцінкою та підлабузництвом? Усе дуже просто перша щира, а друге нещире. Перша йде від серця, а друге крізь зуби. Перша правдива, а друге фальшиве. Перша викликає суцільне захоплення. А друге загальне презирство. Нещодавно мені вдалося побачити бюст мексиканського героя, генерала Альвара Обрегона в палаці Чапультепек у Мехико. Під бюстом були викарбувані мудрі слова, що характеризують його світогляд: Не бійтеся ворогів, які нападають на вас, а бійтеся друзів. Які підлещуються до вас. Ні, ні, ні. Я не пропоную підлабузництво. Зовсім ні. Я веду мову про новий спосіб життя. Дозвольте повторити мова йде про новий спосіб життя. У короля Георга П'ятого була збірка із шести висловів, що красувалися на стінах його кабінету в Букінгемському палаці. Один із висловів такий. Навчи мене не висловлювати і не приймати дешевої хвали. У цьому суть підлабузництва дешева хвала. Одного разу я натрапив на таке визначення підлабузництва, що варто його навести тут. Підлещуватись це говорити іншому саме те, що він сам про себе думає, будь-якою мовою, сказав Ральф Уальдо Емерсон. Ви ніколи не повідомите нічого іншого, крім того, хто ви є. Якщо все, що ми маємо робити, це підлещуватись, будь хто може засвоїти це, і ми всі станемо експертами людських стосунків. Коли ми не розмірковуємо над якимись конкретними проблемами, ми зазвичай витрачаємо 95% часу на роздуми про себе. Отже, якщо ми припинимо думати про себе на деякий час і зосередимося на достоинствах інших людей, нам не треба буде вдаватися до підлещування дешевого і облудного, що може бути викрито ще до того, як зірвалося з язика. Одне з достоинств, яке найчастіше ігнорується нами повсякденно, це похвала. Яким чином. Ми не схильні похвалити наших сина або дочку, коли він або вона приносять гарні табелі, або підбадьорити наших дітей, коли вони вперше успішно випечуть торт або збудують шпаківню. Ніщо не задовольняє дітей більше, ніж ось така батьківська цікавість та схвалення. Іншого разу, коли ви будете насолоджуватися якимось філе у клубі, передайте шефові. Добре слівце щодо відмінного приготування. А коли стомлений продавець запропонує вам надзвичайний делікатес, не обійдіться, будь ласка, мовчанням. Кожний міністр, лектор і оратор зазнають незручності, коли, віддаючи себе публіці, не чують жодної репліки, яка б їх підбадьорювала. Те ж саме стосується професіоналів, працівників офісів, крамниць і фабрик. А також наших близьких і друзів. У наших міжособистісних стосунках не слід забувати, що ті, хто нас оточує, живі істоти і прагнуть похвали це відверта чуйність, якої прагне кожна душа. Спробуйте залишити приязні сліди хоча б невеличких спалахів подяки у вашому повсякденні. Ви будете приємно вражені. Коли вони стануть маленькими іскрами приязності, що здіймуть справжній вогонь при вашому наступному візиті, Памела Данхем з Дню Ферфілда, Коннектикут, крім своїх інших робочих обов'язків, спостерігала за прибиральником, який виконував дуже просту роботу. Інші службовці насміхалися над ним, навмисно смітили в приміщенні. Щоб показати йому, яку погану роботу він виконує. Це було так погано, що марнувався плідний час у крамниці. Безуспішно Памела намагалася підтримувати різними способами цього чоловіка. Одного разу вона помітила, що він надзвичайно добре виконав частину роботи. Вона зробила із цього нагоду похвалити його за це перед усіма. Кожного дня робота, яку він виконував ставала якіснішою, і дуже скоро все, що він робив, стало бездоганним. Коли він став відмінним працівником, інші не поскупилися на похвалу і визнання. Щира похвала дала добрі наслідки в той час, коли критика й глузування виявилися даремними. Цькування людей не тільки не змінить їх, а воно ніколи й не потрібне. Є старий вислів. Який я вирізав та наклеїв на дзеркало, і, хоч не хоч, я мушу бачити його кожного дня. Я пройду цим шляхом тільки один раз. Проте будь-яке добро, що я можу зробити, або будь-яку прихильність, яку я можу виявити до будь-якої живої істоти, дозвольте мені зробити зараз. Дозвольте мені не залишитися глухим, не знехтувати цим. Бо я вже не піду цим шляхом ще раз. Емерсон сказав кожна людина, яку я зустрічав в якій небудь царині, перевершувала мене, і я готовий навчитися в неї цього. Якщо це вірно для Емерсона, чи не в тисячу разів більше це вірно для нас з вами. Припинимо ж думати тільки про свої досконалості і бажання. Спробуймо усвідомити. Найкращі риси інших людей. Тоді не буде місця під лабузництву. Давайте чесні і щирі оцінки, будьте сердечними у своєму схваленні і щирими на високі оцінки, і люди будуть плекати ваші слова, дорожити ними, повторювати їх протягом усього свого життя, повторювати через роки, коли вже й забудете їх. Правило друге. Давайте чесну, щиру, високу оцінку.